вітаю вас у рубриці «Правові поради» від практикуючого адвоката Олега Іванєва. Я вітаю вас, пане Олеже, черговий раз в нашій студії. І яка буде сьогоднішня тема для наших телеглядачів? Правова і юридична тема. Доброго здоров'я. Ну, сьогодні я хотів би, вже зважаючи на те, що ми аналізуємо потік запитань, які йдуть безпосередньо до нашої адвокатської контори, я би вже, аналізуючи такі запитання, хотів би зупинитися на правовому полі оформлення купівлі-продажу транспортних засобів, зокрема автомобілів. Автомобіль. Для кожного з нас автомобіль сприймається по-різному. Для одних автомобіль – це засіб пересування, ну, простий такий, як пішки ходити, велосипедом їздити чи мотоциклом. Для інших – це дещо вже більш розкішний вид майна. Хтось збирає на автомобіль кошти декілька років, а хтось може собі дозволити в силу тих чи інших обставин купити його за один раз і поміняти, продати і тому подібне. Але кожен з нас знає про те, що автомобіль – це є недешева річ. Отож, сьогодні хочу вам пояснити, як правильно зробити, верніше, не як правильно зробити, як правильно оформити купівлю-продаж цього транспортного засобу. Почну свою таку пораду із прикладу, який має місце і має місце не одно, тобто це не є однотипний випадок, а вони десь вже багаторазові такі випадки мають місце, із такого прикладу. До мене звернувся за допомогою громадянин, який придбав автомобіль. Він придбав автомобіль у 2010 році і звернувся з такою проблемою. Нещодавно, їдучи по дорозі, його зупинили працівники Державної автомобільної інспекції. Вони зупинили його з тим, що було в них рішення суду на виконанні про вилучення цього транспортного засобу. Відповідно, вони затримали транспортний засіб, доставили його на арешт-майданчик на підставі рішення суду. Досліджуючи, даний значить, громадянин почав виясняти, в чому ж проблема. Питання, досліджуючи природу того рішення суду, з'ясувалося, що той громадянин, який продав йому цей автомобіль, мав непогашений кредит банку. Банк звернувся до нього з питання стягнення відповідно заборгованості за кредитом. І вже в процесі виконання рішення суду про стягнення заборгованості за кредитом виявилося, що за цим громадянином було зареєстровано право власності на автомобіль, який нібито мій клієнт придбав. Я питаюся клієнта, як же ж ви придбали цей автомобіль? Ви мені стверджуєте, що ви його купили. Відповідно, як правовик, я знаю, що автомобіль мав би бути зареєстрований за цим громадянином. Він мені пояснює, я його купив по генеральній довіреності. Значить, у зв'язку з таким в нього і виникли проблеми. Я хочу наголосити і сказати, що в цьому була його помилка. Законодавець не передбачає таких різних форм довіреностей. Значить, немає такого поняття, як генеральна довіреність, як головна довіреність, як якась там зовсім інша довіреність, там перша, друга чи третя. Є поняття просто довіреність. Що таке довіреність? Довіреність на право користування певним майном. Тобто особа доручає іншій особі право користуватися певним майном і з певним, наприклад, правами. Тобто зняти з обліку, бути представником в органах МРЕО при знятті постановці на облік транспортного засобу. Що ж відбувається в майбутньому? Ви, громадяни, які одержали довіреність, вважаєте, що ви по генеральній довіреності купили це майно, не перереєстровуєте в подальшому цей транспортний засіб, а їздите місяць, два, три, рік, два, а то й більше часу. За цей час в особи, яка вам, будемо так казати, продала це майно, міняються і життєві обставини, і відповідно можуть виникнути і борги перед іншими особами. Доки цей автомобіль буде зареєстрований за попереднім власником, доти він буде вважатися власником цього майна. І всі проблеми, негативні наслідки, які будуть мати місце для того власника, будуть відповідно стосуватися і його майна, оскільки особа за свої борги відповідає своїм майном. А відповідно до закону,
Оскільки майно зареєстроване за цією особою, значить воно є його власністю. Тому моя порада, коли ви купляєте автомобіль, вже назбирали коштів на придбання цього транспортного засобу, я думаю, що вже ту невелику лепту, необхідну для перереєстрації цього автомобіля із власника на вас, ви маєте можливість знайти. В протилежному випадку у вас можуть виникати проблеми, про які в прикладі, якому я раніше і назвав. Більше того, навіть в мене були випадки, коли оформляли і розпискою, де писали, що я такий-то, такий-то, одержав від такого-то, такого-то гроші, таку-то, таку-то суму, там, чи 2, чи 3, чи 5, 10 тисяч гривень, чи доларів, чи скільки, значить, за проданий мені автомобіль. І при цьому все рівно оформлялася розписка, яка в обіході в нас якось називається генеральною. Цю назву генеральну законодавець, я кажу, не такого немає, ми самі цю назву придумали. І, відповідно, доказують ті обставини, що це якби вони придбали цей транспортний засіб. Нічого подібного. Ви прочитайте уважно вашу довіреність. Там так чітко і написано. Я такий-то, такий-то надаю право користуватися, розпоряджатися, знати з обліку такого, такому-то, такому-то транспортний засіб, бути представником в таких-то, таких-то органах. Тому це ще раз є підтвердженням про те, що ви не являєтесь власником. І не треба розуміти оформлення генеральної довіреності як перехід права власності. Закон чітко визначає, що для того майна, яке підлягає реєстрації, відповідно, право власності переходить з моменту такої реєстрації. Отже, якщо ви, маючи довіреність, не здійснили перереєстрацію цього майна на себе, власність до вас не перейшла. От вам простий приклад. Перереєстровуйте власність. Я не кажу, що не можна цього робити, оформляти довіреність. Можна, але реалізувати цю довіреність треба якнайскоріше, рекомендую, якнайскоріші терміни. Тобто, оформив довіреність, 2-3 дні, декілька днів, перереєструйте майно на себе. Це одне, це з приводу тих, які купляють це майно. А тепер ще скажу вам, наслідки, які можуть виникнути для вас, власники, які продають це майно по дорученню. Уявіть собі ситуацію. Ви продали транспортний засіб за довіреністю, як ви вважаєте, за генеральною. Що я кажу, є помилкою. Чисто такою, неправильне сприйняття. Ви, відповідно, відчужили цей транспортний засіб за такою довіреністю. Надали особі право користуватися, зняти з обліку, віддали людині ключі, під розписку дали йому, взяли, значить, гроші одержали і тому подібне. Людина поїхала з вашим транспортним засобом. Цей громадянин цей транспортний засіб не перереєстрував. Тобто, не зняв з вас з обліку і не поставив на себе на облік. І, наприклад, через певний період часу цей громадянин, банальна ситуація, вчиняє злочин. Що тоді? З місця, наприклад, приходить цей громадянин, скривається, на місці події знаходять ваш транспортний засіб. Як ви думаєте, до кого першого звернуться? Звичайно, що по облікових даних прийдуть до вас працівники правоохоронних органів і спитаються, що ваш автомобіль робив в тому і тому місці в той-то період часу. Що ви будете відповідати? Звичайно, ви почнете пояснювати, покажете розписку, підете, скажете, у такого-то нотаріуса ми там довіреність на користування оформили і тому подібне. Значить, генеральну довіреність оформили. Але для вас сам факт цей буде не одним із приємних. І повірте мені, після цього ви не захочете цього більше робити. Тож на майбутнє кажу і для вас, власники, знімайте автомобіль, транспортний засіб з обліку і тоді переоформляйте договір купівлі-продажу. Тому, як бачите, негативні наслідки можуть настати як для вас, так і для тих, кому ви цей автомобіль продаєте. Ну що ж, пане Олеже, я, звісно, дякую за таку цікаву інформацію і вже традиційно хочу повернутися до того, чи були якісь цікаві запитання з попередньої теми. Нагадайте нашим телеглядачам, яка була у нас попередня тема, і, звісно, зупиніться на основних питаннях від глядачів і від мешканців. Ну, попереднього разу ми якраз зачіпали тему, дякую за слушне запитання, зачіпали тему по, значить, затопленнях квартир і по розписці, по правильності її оформлення. І якраз
цій в царині, в цій площині я були запитання, значить, такого спрямування. Зокрема, наприклад, дуже всіх, ну, багато більшість випадків цікавило, що робити, коли зверха сусіди, ну, будемо так казати, неблагополучні, зловживають спиртним, або взагалі їх немає, або досить часто бувають такі. Так, досить часто, ну, найбільше випадків зловживання спиртними напоями. І затоплюють систематично. Ну, бувають випадки. Що ж робити? Значить, моя порада така. Якщо квартира є не приватизована, а це можна дізнатися в ЖЕКу, ну, однозначно, що ви робите ту всю процедуру, що дотримуєтеся акт, складаєте про затоплення і так далі, так, як я минулого разу пояснив. Але, значить, якщо квартира є державна, тобто не приватизована, і затоплення має дуже часто місце, дуже багато таких випадків, ви можете звертатися до балансоутримувача, в даному випадку до ЖЕКу, щоб вони виходили відповідно з таким поданням перед радою, а та з відповідним позовом до суду, про виселення без надання житла за систематичне невиконання порушення умов проживання. Є така можливість. Звичайно, це клопітка праця, але принаймні вихід з ситуації можливий. Можна таке втілити в життя, але кажу, це у випадку, коли квартира не приватизована. Бували, ну і зразу запитання, в нас же ж більшість квартир приватизовані, що, так, що в такому випадку робити? Ну, це складніший випадок. В такому випадку власника із житла виселити практично неможливо. Не існує таких, такого розуміння, тому що не можна власника ущемити у користуванні його правом. Користуватися як власник своїм майном. Звичайно, рада може викупити, тобто орган місцевого самоврядування може викупити це майно для суспільних потреб, ну, тобто якусь процедуру юридичну можна задіяти, але повірте мені, хто знайде зараз в бюджеті якісь такі кошти, тобто це практично неможливо це зробити, і тим більше ще треба це правове підґрунтя добре вивчити, тобто втілюючи в життя. Але для того, щоб цього не робити, рекомендую за кожний раз акт, за кожний раз відшкодування вартості, за кожний раз до суду, іншого випадку виходу я не бачив. Стягуйте кошти. Стягуйте кошти, не буде оплатити, тому що в більшості випадків вони не сплачують, борги накопичуються, державна виконавча служба, один виконавчий лист, другий виконавчий лист, суми зростають, а вже коли буде більше сум, виконавча служба, там, наскільки я знаю, в законі України про виконавче провадження внесли певні зміни, при великій значній сумі вони вже можуть звернути стягнення на майно. Ну, ця сума, мені здається, вона коливається, ну, я не хочу щось помилитися, ну, більше 10 тисяч гривень необхідно для того, щоб звертали стягнення на майно, на таке майно, як квартиру. Тобто, якщо це буде 1020-30 заборгованості, вони можуть звернути стягнення на це майно, арештувати, продати, відповідно, зміниться власник, але це, ще раз кажу, це 5 роки, 5 судова тяганина, ну, трошечки від цього люди потерпають. Ну, що ж, у нас все? Ні, у нас ще не все. Я ще би хотів зупинитися, ще б таку, як кажуть, невеличку консультацію з приводу розписок. Прозвучали такі запитання, чи можна, якщо один в другого взяв якесь майно в борг і, відповідно, це майно не повернув, а майно дещо спортилося у вигляді. Ну, наприклад, один другому дав холодильник на тимчасове користування. Чи можна це перевести в подальшому? Ну, холодильник не повернув, або він вийшов з ладу внаслідок того, що користувалися. Так. Чи можна це перевести в якусь боргову розписку? Можна. Законодавець це визначає. Тобто, ви можете один другому написати, ну, той, хто взяв холодильник, пише вам розписку, що я такий-то, такий-то, зобов'язуюсь взамін значить, холодильника сплатити, який мені там переданий, чи таку, чи телевізор, чи магнітофона, чи будь-якої речі, повернути такому-то, такому-то, до такого-то прийду часу гроші. Тобто це можна перевести в боргову розписку. Ну, відповідно, з подальшими наслідками по розписці стягнення боргу, який я назвав. Ну що ж, я щиро вам дякую за такі цікаві відповіді, за цікаву тему. І нагадаю нашим телеглядачам, що правові поради нам надавав сьогодні, як завжди, практикуючий адвокат Олег Іванів. До наступних зустрічей і до наступних цікавих тем. На все добре.